28 листопада 2018 року жителі 10 областей України, які межують кордонами з Російською Федерацією, живуть в умовах воєнного стану. Сумщина в тому числі, бо після Луганської області другий за протяжністю спільний з Росією кордон, понад 600 кілометрів, має саме наша область. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов ставить цілком резонні запитання. Чи знають люди, що означає для них життя в умовах воєнного стану? А головне, чи має уявлення місцева влада, як діяти терміново в разі загострення ситуації на кордоні, чи в разі надзвичайних подій? А саме, як оповістити про небезпеку і організувати евакуацію та розміщення людей? Чесно говоря, не хотілося в цю тему входити. Її диктують кожен, як хоче диктувати. Політики по-своєму, експерти, політологи по-своєму. Люди по-своєму, і кожен висказує ту думку, як йому доподобає. В цих думках є багато правди, логіки, так можна сказати, і всього. Ну, щоб чим введено і що причина стала, треба глибоко знати істину. Я не буду трогати, іменно є у нас служби, і розвідка внешня, і СБУ у нас є, і оборона, і інше, які повинні диктувати ці процеси, і, в принципі, це їхня робота. І вони повинні ставити перед урядом, перед президентом і перед Верховною Радою ці питання і їх вирішення. Є РБНО. У наш час незалежної України прийти до такого стану, це не тільки сьогоднішній день. І скільки ми йдемо. Це вже воно накаплювалося давним-давно і багато. Я написав книжку, тільки її не випустив, що чому війна. Вона не вийшла по різним причинам. І я як чувствував, що може таке пройти, тому вона була мені повноцінна, ця книжка. Там почалось воно не з того, що, а почалось з того, як ми стали незалежними, як ми докотились до корупції, як ми докотились до різних питань, як ми в реформі свої діла робили, як управляли державою на рівні і центрального рівня місцевих. Все це в місті склалося з того, що ми дійшли до сьогоднішнього моменту. Я хочу сказати друге. Ми готові, об'явили ми там місяць воєнного стану. Ми готові, і що ми повинні робити в цей час? Я можу гарантувати, що на містах ніхто нічого не знає. Для них це, як називається, упало щось з неба, і що робити з ним, не знаємо що, і куди, як говориться, тягнуть чи вправо, чи вліво, чи вперед, чи назад. Тому що ми практично не підготовлені ні на ким відразити атаку, особливо на рівні не армії там, а на рівні навіть наших определених структур, які називаються та ж міліція, чи поліція, чи якісь там частини, які стоять, тим командувати, будуть вони вирішувати. То таке діло. А люди зовсім не готові. Організації не готові, підприємства не готові, сільські ради, районні там ради не готові. Чому я цього веду? Раніше, мабуть, люди були передбачливі, так називалося воно гражданська оборона. Я от був керівником, скільки я був в області, я був начальником гражданської оборони. Що таке гражданська оборона? Це цілий комплекс міроприємств, які ми проводили, як мінімум два рази в рік. А все воно було постійно на контролі. Ну, в той час була державна структура гражданська оборона. Нею командував як мінімум полковник в області. І проводились заняття, проводились міроприємства. Я вже люди умні придумали, коли в свій час будували бомбосховище. Ну, я будівельник все-таки. Скільки я побудував і цивільних об'єктів, і промислових об'єктів. Раніше всі підвали в жилих домах, в садиках, в школах підвали – це теж бомбоубіжище. З витяжкою все це притірлося. Сьогодні я можу гарантувати, що ні один жилий будинок, який сьогодні будується, не має цього. Підвал – це сьогодні для комерційних структур дуже дорого, ще підвал строїть. Тому всі луплять з нуля, називається, уровня землі, і пішов вверх. Я розумію, що раніше ці підвали заселялися сарайчиками під овочі, там, під картошку, під все, ну, однак воно було. І люди могли десь їсти що-небудь, навіть збігати туди і сховатися від чого-то. Ну, як на Донбасі зараз ховаються. Да. Ну, це одно. А друге питання – система управління.
Я мав право мати як начальник гражданської оборони області, ну, крім того, що в нас були запасні пункти. Я не хочу сьогодні розголошувати їх. Ну, запасні пункти, де управляти іменно гражданською обороною і другими видами, і воєнною, і не тільки із центру, і з адміністративного здання. Вони знаходились в других точках, вони теж були під землею, ну там було все. Починаючи з зв'язку і заканчуючи длительний період времени, знаходясь там. І питатися, і кормитися, і кое-що друге робити. Тобто, такі пункти були. Я знаю, що сьогодні вони вже превращені непонятно що. Не знаю, залишились чи не залишились вони. Центральний, тим більше центральний, один з центральних. Я п'ятий називаю, де він знаходиться. Це одно. Друге питання. Оповіщення. Раніше оповіщення я мог перевірити, навіть не в тому плані, кожного телефоні вдома була сирена, що є дана команда через гражданську оборону оповістити, или пригласити на раду, или предупредити, или перевірити. Ми могли в любу хвилину зібрати те, що потрібно, оповістити всю область через радіоточку, через телефон. Сьогодні немає цих радіоточок, нічого. А якщо щось случиться, як оповістити, припустимо, мікрорайон? Там 12, 9, 11, по сумам, я вже не говорю район. Яким чином? Де радіо? Нема. Де телефон домашній? Уже нема. Всі на мобілках сидять. От над чим питанням ми повинні займатися. А то ми об'явили, що у нас воєнний стан. А що робити, ніхто нічого не знає. Гарантую, що не знає. Куди пойти, куди зайти, на раду. Давай перевіряти будемо. Одно єдине треба – брати лопати. От я знаю, Сумський район сьогодні перевіряє, тому що він самий більший кордон у нього з Росією. Наш кордон з Росією 530, кажеться, 3 кілометри. Це другий кордон після Луганської області. І межує він практично всім районами. Краснопольський, Сумський, Глуховський, Ясбудський, там Ямпольський. Тому кордон великий. От вони сьогодні проводять нараду. Я одного людину, одного учасника зустрів, що не буде говорити, я сам не знаю. Кажу, предложив один варіант. Колись тут був Шульга, був такий, губернатор. Так він місце з Яценюком, вони строїли ограждення, канали копали возле границі. І гроші вкладували, не знаю куди. Страшні гроші позаганяли. З новою технікою, звідти, які канави сьогодні строїть. Не канави не строїть. А повинна бути така техніка, яка могла відразити їхню техніку. Оце не приводить гроші туди, куди не треба. Тому беріть, об'явіть сьогодні, збирайтеся, беріть лопати і копайте рів. Ще далі. А чим займатися? Оте щось зробити. Тому, якщо навіть буде, я п'ять говорю, потрібно повернутися до гражданської оборони. Нужно повернутися, щоб це був центральний державний орган. Тоді телеком, який сьогодні не державний, повинен или яким-то образом його заставить і привести. Ну, ви придумайте, будь ласка. Сьогодні техніка, говориться, сучасна, люба мабуть, не можуть повернутися до старої схеми. Радіоточки, оповіщення, предупреждення, учоба. Я знаю, що в школі є, проводять там якийсь урок захист державний, там щось погоне на ГО, там ще щось роблять. І щось там з ратами, коли дітвору вивезти. Ну, це більше для пожарних діл робиться, не таких нещасних случаїв в цих питаннях. Ну, должно це було п'ять вернутися назад, якщо нове нічого не придумати. Якщо ми живемо на кордоні, якщо ми знаємо, що в нас непорядок між сусідами. Тобто, от це головне питання, яке зайнятися наша должна і місцева влада, і держава. Навіть техногенна якась катастрофа буде. Якщо рівня що-небудь, як людей предупредити, щоб бігати по квартирам, витаскувати бабушку. Надо оповіщення зробити, що ви ходите туди, то машини стоять, автобуси стоять, будемо возити вас, евакуацію. Питання, чи да. Будуть машини і автобуси? Да, ну то друге питання, що до машин і автобусів. Ну так має бути построєно. Це план має бути на главі адміністрації. І ми з його воєнним совєтом, який вони сьогодні створили. Я з воєнним совєтом, вчора ми тут з ним генералом був, відкрито говорю, Світлов був, генерал-майор. Этот. Я кажу, тебе в совєт вели. Ти ж один бойовий генерал на Сумському області, афганець. Не вели. І там по блату треба попасти в цей воєнний совет. Треба груддю родину захищати, або батьківщину. Генерала треба наоборот пригласити, сказати, помоги нам. Так що тут там непонятно що. Тобто, як ні к чому все це говорю, і ми не підготовлені цьому питанню. То, що це ми зроблено, це тактика. Стратегія там, в Азові і інших питань центральних. Тут тактика.
Ну, тактика должна быть разроблена, тактика должна быть спрогнозирована, тактики нужно, планы, графики и все інше иметь. Что робити, что делать? Это ничего не сделано. Я не хочу политику путать. Я знаю, что там политику пахнет по выборам, и выбранными делами пахнет, и другим питанням. Я не лезу в эти питання. Хай занимается, кому не полагается этим вопросом. Я говорю за місцеву владу, за місцеву людей. У розмові з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим згадуємо найбільшу техногенну аварію – 1986 рік і вибух реактора на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Тоді з зони радіоактивного ураження і 30-кілометрової зони відчуження вивезли 115 тисяч осіб. Чи можливо сьогодні, в разі зростання військової загрози чи воєнних дій, про які у понеділок на засіданні парламенту говорив президент України Петро Порошенко, забезпечити такі масштаби евакуації, розселення, забезпечення людей усім необхідним? Ми не готові к ніякому воєнному стану. Це ж не просто проголосувати на Верховній Раді. Це не просто зробити РПНО. Це не просто підписати указ. Під ним ціла схема планів повинна бути. Не тільки воєнні. Воєнні стануть у строї і підуть воювати. Вони кожен день муштрують, а то їхня робота. Будуть воювати хорошо чи погано, це друге питання. Умно будуть керувати ними, це дуже питання. А в общем з народом що робити? От це куди вивозить? От це повинно бути, п'ять говорю, якась у нас. Вона раніше була, ну чого, війна ж була, ну гражданська оборона вічна була. Куди вона подівалася? Я? Скільки я там був? 13,5 років. 13,5 років при мені була гражданська оборона. І мені не віддавали нікому. Мені не я такий один умний. У нас в Києві ми розглядали ці питання. На різних радах. А зараз я знаю, що її нема. Нема, тому що там вони сиділи, де яка вулиця, забув вже, Шевченка, кажеться. Там було спеціальне адміністративне здання, де були спеціалісти гражданської оборони. А державні, ну, вони були підчинені главі адміністрації, як головнокомандуючому і начальнику гражданської оборони цієї області. І через них проходили всі плани, вони зробляли те, що я говорю, куди вивозить, куди завозить, куди машини подавати, хто должен дати ті машини тяжелу минуту. Ото називається, ото, що зараз вони сказали, що ми можемо машини забирати. Так сьогодні машину можеш забрати, упаймай п'яного, відберуть. І все. А то машини повинні бути, він мав повне право приостановити производство. Вивезти оттуда техніку всю, або автобуси, або грузовики, і сказати, сьогодні люди перші, вивезти куди, знайти куди вивезти. Должны бути якісь міста определені. Розселення. Це все. Должно бути зроблено. Ось це має бути місцева схема. Не схема, а графіка роботи і затверджена на гражданській обороні. Или на воєнному совету, як угодно ви називати. Тоді він постійно діючий, має бути воєнний совет. Ну, не може постійно діючий по Конституції. А ЕО должно бути. Или щось друге називіть, яка разниця. Ну, вже ніхто нічого не знає. Ну, що вони, от прийшли, сіли і сидять. Дивляться друг на друга. Во-первых, ні одного офіцера там нема настоящого. І дивляться друг на друга. Тому, якщо мене... Це хорошо, з одної сторони, що я сказав, жареним петуклюм. Тому що зараз вони поняли, що вони не готові управлять процесом в воєнному стані на містах. Це хорошо, що об'явили. Тепер побачить, що ми не способні нічого робити. Так давайте чим тим займемося. Кроме телевізору виступати і кричати, які ми хороші, які ми смілі, які ми сильні. Патріотизм – це хороша штука. Ми всі патріоти. Ми хочемо, щоб ненька Україна процвітала. Но вона повинна процвітати не тільки з цієї оборони. І оборона повинна сильно бути, і армія повинна бути сильна, і економіка повинна сильна, і люди повинні знати. І людей треба обучати в цій обстановці, якщо ми живемо в таких умовах. І це не сьогодні. Ми 5 років вже в цій схемі. Так треба вже давно повернутися до тому питанню, що я говорю сьогодні.